Харків – одне з найчистіших, найкрасивіших та найкомфортніших міст країни. Це знають всі. Щодня, попри війну, на своїх робочих місцях комунальники, до прибирання долучаються і харків'яни. Наразі в місті триває акція «Зелена весна». На загальноміські суботники, толоки у районах та дворах виходять всі мешканці. Чому люди не можуть стояти осторонь, відповідають самі харків'яни. Тому що нам дуже приємно, як корінним харків'янам, бачити, що місто живе, що воно насправді це одне, не хочу нікого образити, але одне з найкращих міст України. І хочеться, щоб воно було красиве, бо чистота – це останні роки візитна картка Харкова взагалі. І тому приємно. Ну і взагалі це нормально жити в чистому, жити, коли твій дім чистий, і зараз під час війни хочеться розширити відчуття свого дому трішечки за межі своєї квартири. Харків повинен бути чистий, і ми потрібні для того, щоб цьому сприяти. Усі кажуть, що потрібно йти в Європу, повинно бути чисто там і все таке інше. Жалітися кожен може, а робити ж не кожен, тому якщо ж усі хочуть бути красивими місті, то, може, треба щось робити для цього. Ось є такі суботники. Щоб наш Харків був найкращим городом в Україні. Я би вийшла прибирати на своєму районі, щоб біля оселі моєї було б чисто і мені було приємно тут знаходитись. Тому що ми повинні жити, радуватись, і щоб вся природа жила, і щоб діти радувались тому, що життя у нас продовжується, і незважаючи на війну, ми все одно прагнемо жити красиво, зелено, щасливо. Спасибі. І чекати перемоги. Я проживаю в Новобаварському районі, у частному будинку, зараз я переселенка. І там ухажую у дворі за квітами і біля двору. І якщо був би суботник, то я б пішла і в своєму районі. У нас там парк великий Новобаварський є, і там би працювала з задоволенням. Вийшли б на загальноміський суботник, чи прибирали б у себе в районі, біля свого будинку? Ну, в принципі, возле дома можна, в своєму районі, можна і вийти на общий. Чому сьогодні це так потрібно нам? Ну, це, мабуть, ви знаєте, як-то, мабуть, підтримує морально. Тому що навіть коли в початку війни висаджували, коли йшли активні дії, у нас висаджували цвіти, це дуже підтримувало. Тому що чистота – це не тільки в душі, не тільки в серці, але і рядом. Якщо будемо жити по уші в грязі, недовго, я думаю, як-то, не то, що опуститься, але, в общем, це не дуже є добре. Коли чистенько, гарненько, воно і інше діло. Лично не хочу ні в який суботник виходити. Я живу в частному секторі, у нас роботи хватає кожен день. В якому форматі ви б вийшли на суботник? Чи, може, краще прибрали біля свого дому, в своєму районі? Да, після свого дому, в своєму районі, з удовольствием. Чому це так потрібно сьогодні? Тому що настроєння, город робить все, і наш мер, і наші комунальні служби для того, щоб в місті був порядок. Це дуже приємно, але я думаю, що всі повинні к этому бути причастні, навіть для того, щоб потім це все беречь. Понимати, як це важливо. Якщо ти прийняв вже в цьому участь, ти вже не будеш так сорити, где-то лишній раз уже подумаєш, бросить щось або ні. Возле свого дому, да, готова. В під'їзді в своєму готова. Да. Потому что хочется ходить как нормальный человек, вот, наслаждаться хоть каким-то, ну, какой-то мирной жизнью. Мы его во дворе убираем у себя. Біля свого будинку, в своєму районі, щоб це було так мінімально так людей, але щоб всі зібрались якось організовано, щоб це було так добровільно. Мені було ближче прибрати просто своє подвір'я, прилеглі території до будинку.
Тому що я там мешкаю, я там постійно з'являюся, мені це буде просто приємно, коли я живу в чистому подвір'ї. В Харкові триває акція «Зелена весна». Чи готові ви от особисто долучитися до прибирання або вийти на загальноміський суботник, чи біля своєї оселі прибрати? Звичайно, я думаю, всі харків'яни готові на це. Навіть слов немає, щоб пояснити. Це важливо і все. Дуже важливо. Яна Біляєва, Ігор Луханін. Новини Харків.